Я теж не в курсі. Каже, в ремонті, ми подзвонимо. Доброго дня, шановні українські аграрії. 22 липня, тепер ми вже повністю переходимо на пшеницю, тому що вже ріпак зібраний. Зібраний, слава Богу. Що можна сказати? Пшениця стоїть, готова, вже 10% вологість, другий клас. У нас тут завтра, напевно, ще на сіневі посіву почне молотити. Реформ, депот, це ж у нас ще залишилося з насіння. Потім у нас патрас є, потім артіст. Ну, в общем, вистачає, що молотити, пшениця ще не молочена. Трава стоїть травою. Як там наші сусіди кажуть, у них врожайності немає, вони трендять. Да, ми трендим, у нас врожайності немає. У нас немає врожайності, у нас немає нічого. У нас, знаєте, таке життя українець, іноді сусід гірше, ніж будь-хто. Ну, є таке, люди трохи заздрісні бувають, ну, то таке вже. Але хто хоче побачити, яка у нас пшениця, будь ласка, приїжджайте в гості, ми запрошуємо. Тому що відношення до пшениці у нас, я думаю, достойне. Достойне. І показники теж достойні. Тримайтесь, успіхів вам!